кожне серце чарує, аромат нам чудовий несе, і любов неповторно дарує. Серце шле найпрекрасніше все, сонце, ніжність і радісну казку, щастя, світло і миле тепло, і красу небувало, і та ласку, щоб на серці чарівно було. Наші очі квітками милує, кличе в сині ясні небеса, і промінчиком ніжно цілує, роздає нам свої чудеса. Вітерцем часом ніжно пригорне і метеликом в душу зайде. Є в весні щось таке неповторне, що не знайдеш ніколи, ніде.